Це аматорське відео зі 154-го Дубенського окружкому. Представники однієї з дільничних комісій, які привезли здавати виборчі документи, вносять правки до протоколу просто на коліні. І це у той час, коли за законом пакет під час транспортування відкривати суворо заборонено. Усе це зафіксували на телефон спостерігачі опори. Вони кажуть, там такий випадок був непоодиноким. Втім, найбільше опорівців вразила реакція на порушення присутніх там правоохоронців. До слова, міліціонерів було кілька десятків, по одному від кожної дільниці. Це все теж бачили, ну, якщо бачив я, і бачив наші спостерігачі, бачили представники правоохоронних органів. Ті, які були на місці, вони фактично якби, ну, робили вигляд, що нічого не відбувається. І коли, ну, до них зверталися безпосередньо, дивилось, ну, вони кажуть, а що, це вони просто собі там копії свої переписують. На повідомлення про порушення прибула слідчо-оперативна група. Щоправда, лише через годину після виклику. Правоохоронці заборонили приймати протоколи з цих двох дільниць. І тепер члени ОВК змушені будуть перерахувати усі бюлетені заново. Представникам дільниць, які попались на гарячому, може загрожувати в'язниця. Тут вже настає, тут вже містяться ознаки кримінальної відповідальності. Знову ж таки, в процесі зібрання достатньої кількості даних, які є доказовою базою, вони будуть притягнуті в результаті до кримінальної відповідальності, і вже рішення в цьому питанні буде ставити остаточно суд. Такі маніпуляції з протоколами можуть бути невинними, якщо мова йде про виправлення суто технічної помилки. І навпаки, вагомими, адже у пакет можна вкласти змінені на чиюсь користь результати підрахунку голосів. Тому процедури здачі протоколів так важливо дотримуватись, вважають опорівці. Були під час волевиявлення в області і інші порушення. Окрема агітація не була знята. Зокрема, ми бачили білборди, зовнішню рекламу окремих політичних сил, яких прямо не було зазначення назви партії. Проте, відповідно до тих гасел, які були на цих білбордах, можна зрозуміти, яка це політична сила. Тобто можна сказати, що це прихована реклама. Виборцям давали голосувати без паспортів, тобто, але це не мало масового характеру. Було зафіксовано декілька випадків, коли намагалися винести бюлетені. Чого лише не було і листівки на вулицях з компроматом у день виборів, і смски про зняття кандидата на користь іншого. Однак системності у цих порушеннях опорівці не побачили. Відтак стверджують, на результат виборів вони не вплинуть. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».